Сьогодні у фактах сили АТО вже в передмісті Донецька. Останні новини із зони бойових дій. Де чекати? Російська гуманітарна допомога вирушила з Воронежа в невідомому напрямку, повідомляють міжнародні журналісти. У безпеці і вдома 8 викрадених луганських сиріт повернулися з Росії в Україну. Розробники стверджують, якщо отримують замовлення від Міністерства оборони, то вже за 3 місяці зможуть поставити до 15 таких безпілотників для української армії. Зняні винаходи у матеріалі Євгенії Овчинникової. Сьома 45 в ефірі «Перші факти четверга». Доброго ранку. Сили антитерористичної операції вже у передмісті Донецька. Про це повідомляє координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. Тривають активні дії на околицях Луганська. Вчора підрозділи Національної гвардії звільнили місто Гірське на Луганщині. Найближчими днями населений пункт зачищатимуть. Як минула ніч в зоні АТО, більше знає наш кореспондент Володимир Михайлов. Він на прямому зв'язку зі студією. Володимире, доброго ранку. Отже, які справи у сил АТО? То і які новини з фронту? Так, Настю, доброго ранку. Дійсно, за вчорашній день силам антитерористичної операції вдалося звільнити населений пункт Гірське, який розташований поблизу Луганського, Первомайська. Тут бійці Національної гвардії не зазнали жодних втрат. Окрім того, українські армійці встановили український прапор та продовжують тут розташовувати свої блокпости. Окрім того, продовжується стискатися кільце навколо терористів у Луганську. Бойовики, обстрілюючи це місто, видають, що нібито це роблять українські армійці. Однак у прес-центрі АТО нас запевняють українські силовики не відкривати вогонь по житлових кварталів будь-яких міст. Окрім того, місто перебуває вже 12 день на межі гуманітарної катастрофи. Тут досі немає електрики, води та зв'язку. Сили АТО обіцяють, що найближчим часом звільнять Луганськ від проросійських екстремістів. Окрім того, командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко повідомив про те, що українські армійці зайшли в місто Донецьк. Зараз лінія фронту розташована в межах міста. Мешканці місцеві викладають відео нічних боїв в передмісті Донецька. Окрім того, за неперевірену та неофіційну інформацію, нібито українським силовикам вдалося взяти населений пункт П'яски, це північно-західне передмістя Донецька. Ну, а також досить несподівану зробив заяву командир терористичного батальйону «Восток» Олександр Ходаковський. Заява йшла в розріз з терористами. Він заявив про те, що він не підкеровується терористичній організації «Донецька Народна Республіка» та виступає за єдину неподільну Украину, але с пророссийскими поглядами. Вы знаете, что мы не входим в состав ДНР. Я, например, не сторонник того, чтобы Украина дробилась. А вы ждете введения войск из России? Как вам сказать? Здесь есть просто конкуренция мотивов. С одной стороны, по-человечески хочется облегчения. Да? С другой стороны, по анализу последствий возможного ввода, стоит ли еще раз задуматься, надо ли или не надо. Також додам, що за вчорашню добу бойовики з Горлівки, з артилерії обстріляли позиції сил АТО у звільненому Вуглегірську. Наразі наступ на Горлівку та Макіївку українськими армійцями поки що відкладений. Окрім того, стало відомо, що бойовики не збираються прориватися від відрізаної Горлівки до Донецька, адже саме в Горлівці зосереджена досить велика кількість зброї, зокрема реактивні системи залпового вогню бойовиків. Окрім того, є досить велика ймовірність того, що бойовики почнуть контрнаступ саме з Горлівки, з позвільнених українських містах, які розташовані навколо, це Вуглегірськ, Світлодарськ та Дебальцево. Окрім того, варто додати, що сили антитерористичної операції вчора завдали удару в районі населеного пункту Слов'яно-Сербська по місцях скупчення реактивних систем залпового вогню град бойовиків. Однак, зважаючи на те, що з цих градів не припиняється обстріл півночі Луганська, вчора був двічі обстріляний з градів аеропорт луганський, повністю ліквідувати ці установки бойовиків силам АТО поки що не вдалося. Окрім того, також стало відомо, що бойовики наступають, ведуть контрнаступ по звільнених українських містах Міусінськ та стратегічно важлива висота Савур-Могила. Зараз там точаться досить жорсткі бої. Ну, а більше інформації із зони антитерористичної операції нам розповість прес-офіцер АТО Леонід Матюхін. Українські десантники у взаємодії з піхотинцями продовжують виконання бойових завдань
в районі населених пунктів Новосвітлівка та Хрещувате щодо блокування східної частини міста Луганськ. Підрозділи військ АТО 6 разів були обстріляні супротивником. Двічі обстріляно аеродром Луганськ. Вогнем з мінометів та БМ-21 «Град» було обстріляно позиції сил АТО неподалік населеного пункту Нованівка. Також під обстріли потрапили підрозділи піхотинців, які висунулись та почали закріплятися у заданому районі. З боку Російської Федерації наших військових також обстріляли 2 рази. Окремо хочу наголосити, батьки та діти, які проживають у зоні АТО, не піднімайте підозрілих предметів. Це може бути ручка, запальничка, дитяча іграшка чи будь-який інший яскравий побутовий предмет, навіть вогнегасники. Тому що терористи, відступаючи, залишають такі предмети, які маскують під міни. Їм все рівно, вони плювали на будь-які міжнародні конвенції. Отже, бойовики, відступаючи, залишають досить несподівані, небезпечні забаганки, яких краще варто не піднімати, попередив речник АТО. Ось такі новини із зони антитерористичної операції. Настю. Дякую, Володимире. Володимир Михайлов, наш кореспондент зі штабу антитерористичної операції. 2 години тому колона російських КАМАЗів із начебто гуманітарною допомогою вирушила з Воронежа в невідомому напрямку. Про це повідомляють міжнародні журналісти. Вони стежать за пересуванням вантажівок безпосередньо на місці подій. Для того, аби 280 фур залишили місто, правоохоронці частково перекрили рух для легковиків. Вчора цілий день колона простояла у Воронежі. На умову української влади про перевантаження гуманітарки на автомобілі Червоного Хреста Росія не пристала. У міжнародному комітеті організації заявили, досі не отримали від Москви і роз'яснень, що везуть до України. У Києві наполягають, російську допомогу пропустять лише після перевірки та під егідою Червоного Хреста. У цьому нашу владу підтримує вся міжнародна спільнота. А в адміністрації президента Порошенка готуються до 3 можливих варіантів розвитку подій: прямого російського вторгнення під виглядом гуманітарної допомоги, провокації у Харківській області або ж перетину кордону у найближчому до Луганська пункті пропуску за умови сканування вантажів. Сьогодні з Києва, Харкова та Дніпропетровська під егідою Червоного Хреста до Луганської області вирушає українська гуманітарна місія. Дуже важливо, щоб бойовики дали можливість безпечно доставити вантаж, заявила уповноважена президента України з питань врегулювання ситуації на Сході Ірина Геращенко. Вона наголосила, що Україна не просила у Росії жодної допомоги. Навпаки, Київ неодноразово звертався до Кремля, аби той забрав своїх терористів та припинив їх спонсорувати. Тим часом українські рятувальники вже відправили на Схід понад 250 000 тонн допомоги. Українська влада також докладає усіх зусиль, щоб реалізувати міжнародну гуманітарну місію на Схід під егідою Міжнародного комітету Червоного Хреста. Президент звернувся до організації з проханням сприяти проведенню цієї місії. Європейський Союз виділяє на це 2,5 мільйони євро. Організація Об'єднаних Націй готова долучитися до координації міжнародної гуманітарної допомоги Сходу України. Про це заявив генсек ООН пан Гі Мун у телефонній розмові з президентом України Петром Порошенком. Генеральний секретар запропонував, щоб ООН долучився до координації дій з Червоним Хрестом з метою дотримання норм міжнародного права. Розвиток ситуації довкола гуманітарної місії Петро Порошенко обговорив телефоном із віце-президентом США Джозефом Байденом. Сторони домовились і надалі діяти спільно задля якнайкращого реагування на виклики і загрози. До України повернулися 8 вихованців Луганського дитячого будинку. Тиждень тому терористи викрали їх просто з лікарняних ліжок і без належного супроводу та документів перевезли до Ростовської області Російської Федерації. У малюків вади здоров'я, вони фактично ризикували життям, але зараз діти в безпеці. 8 викрадених терористами минулого тижня малюків повернули в Україну. Вихованців дитбудинку забрали з Луганської лікарні і перевезли через кордон до російського Донецька. Повернення на рідну землю було непростим, адже діти мають складні діагнози – ДЦП, психоневрологічні розлади. Абсолютно по-звірячому вивезли до території Російської Федерації без жодного медичного супроводу в такій спеці, яку ми маємо зараз, представники ЛНР. При тому, знаючи, що, по-перше, ці діти знаходились в лікарні, їх забрали просто з лікарні, і, по-друге, знаючи, що вони мають страшні діагнози. Через кордон до селища Мілове малюків повертали машинами швидкої допомоги.
Заїжджали на Донецьк, город Донецьк, територію Росії, там в больницю, і там, ну, то полчаса, може, нам видали дітвору, там бумаги. З прикордонного селища маленьких українців відправили до Харкова під нагляд працівників Луганського дитбудинку, які евакуювали сюди. Це не перше викрадення дітей. У червні вдалося повернути в Україну 16 вихованців Сніжнянського дитбудинку. Олексій Хомутов, Павло Куч, Олексій Ірха. Факти ICTV. Події на Сході не тільки відроджують український патріотизм та будують українську армію. Це дає новий поштовх для вітчизняних винахідників. Наша розвідка, зокрема, потребує якісних безпілотників. Вони знімають ворожі об'єкти. Визначити їхнє точне розташування можна до міліметра. Сьогодні розробкою таких апаратів займається до 20 підприємств в Україні. Про їхні можливості репортаж Євгенії Овчинникової. Є літаюче крило, так називаємо, а є... безпілотники самолітного типу. У центрі новітніх технологій, який очолює Сергій Бабак, пішли другим шляхом. Працюють над безпілотником літакового типу. Розробляти його почали 2 роки тому для замірювання рівня радіації в Чорнобилі. 300 тисяч гривень на це дав завод цивільної авіації. Аналог українського Крейна – американський безпілотник. Коштує у 10 разів дорожче. Розмах крил нашого апарата – 170 сантиметрів. Важить він 2 кілограми та може взяти на борт ще 1,5. Розганяється до 150 кілометрів на годину. Знімає відео у радіусі 30 кілометрів. Працює від акумулятора протягом години. Економічний варіант апарата коштує 25 тисяч доларів. В ньому стоїть автопілот, 2 камери. Одна, так сказати, стоїть впереді для того, щоб оператор бачив, куди літить самоліт. Вторая HD-камера смотрить вниз. І таким образом можна побачити, що відбувається під самолітом в хорошому качестві. Ми на іспитаннях розбили 2 самоліти. Если бы это были настоящие самолеты, в них бы, скорее всего, пострадало бы 2 пілота. В даному случае ніхто не страдає. Вітчизняний Крейн розробляє група з 3 фахівців. Нині їхня мета – зробити так, щоб апарат злітав і сідав самостійно. Сьогодні розробникам потрібно замовлення від Міноборони та фінансування. Майбутнє вони бачать в кооперації з авіаційними заводами. Однак військові вимагають від розробників ліцензування апарата. Це теж коштує грошей. Будь-яка техніка, яка застосовується в бойових умовах, вона обов'язково має пройти сертифікацію і показати свою ефективність, щоб вона не підвела в особливий період і в особливий момент. Перспектива є, адже у зоні АТО нині працює неліцензований безпілотник. Його вже прозвали народним, адже 33 тисячі доларів на нього збирали волонтери. Це знайшло дуже великий відклик, в першу чергу в кругу айтішників. Тобто перші 12,5 тисяч доларів дали айтішники просто в перший же день. Оно сейчас на балансе Минобороны. Мы сейчас делаем еще 4 беспилотника в виде самолетов. 2 из них уйдуть в батальйон Донбас. Військові не розкривають таємниці, скільки апаратів та чийого виробництва використовують сьогодні наші розвідники на Сході. Сергій Бабак стверджує, що в нас був невдалий досвід купівлі безпілотників в Ізраїлю. Тим часом Росія активно використовує на Сході такі апарати власного виробництва. Один з них у зоні АТО українські військові збили 2 місяці тому. Молодший брат цього безпілотника наразі проходить випробування у зоні антитерористичної операції. Розробники стверджують, якщо отримують замовлення від Міністерства оборони, то вже за 3 місяці зможуть поставити для української армії до 15 таких апаратів. Євгенія Овчинникова, Віталій Лишкевич, Юрій Іщенко. Факти ICTV. Вибори, санкції та люстрація. Сьогодні у Верховній Раді важливий день. Депутати мають ухвалити санкції проти Росії, закон про дострокові парламентські вибори та про люстрацію. Принаймні, саме з таким наміром вони у вівторок закривали вечірнє засідання. Попрацювати над цими документами обіцяли у комітетах. Нагадаю, у вівторок після тривалих дискусій у першому читанні ухвалили законопроект, що запроваджує заходи, які мають вберегти Україну від впливу Росії. Внаслідок їхнього застосування РНБО отримає безпрецедентні повноваження, зокрема, в інформаційному, економічному, безпековому секторах. Урядовці пропонують запровадити 29 видів санкцій проти 172 людей та 65 компаній, які підтримують сепаратизм і тероризм в Україні. Підозрюваним погрожують заморозити рахунки, заблокувати зв'язок, забрати ліцензії та заборонити фінансову діяльність. Експерти називають документ декларативним, однак необхідним.
Напередодні важливого дня у Верховній Раді блаженніший Любомир Гузар звернувся до депутатів та всього українського народу. Єпископ-емерит українських греко-католиків переконаний, одразу після зміни виборчого законодавства треба змінити і склад парламенту. На думку Любомира Гузара, українці мають обрати до Верховної Ради справжніх представників народу. А депутати повинні шанувати пам'ять Майдану, революцію людської гідності та виконувати свою роботу на совість. Може, це все звучить дуже ідеалістично, але якщо не буде так, якщо будемо продовжувати те, що ми дотепер мали, такі форми вибору і таких депутатів, як ми мали в більшості, то мені здається, що з того великої потіхи для тої України, яку ми хочемо бачити, державою потужною, державою справді незалежною, самостійною, що ми до того не дійдемо. І далі у фактах огляд міжнародних подій з Катериною Тарутою. Доброго ранку. В ефірі «Міжнародний огляд». Далі про головне на цю годину. Росія не надала детального списку вантажу свого гуманітарного конвою, що рухається в бік українського кордону, та відмовляється перепаковувати в міст фур до машин Червоного Хреста. Погляд на проблему в сюжеті французького телеканалу «Франс-24». За даними ООН, кількість жертв на сході України різко зросла за останні кілька тижнів і сягнула більш як 2 тисяч осіб. Це майже вдвічі більше, ніж було станом на кінець липня. Тим часом російський конвой, що за даними Москви везе гуманітарну допомогу, досі просувається до кордону з Україною. Росія вкотре наголосила, це не привід для військового вторгнення. Український президент зазначив, конвой пройде кордон лише за певних умов, зокрема, якщо міжнародні спостерігачі будуть допущені до огляду вантажу. Позиція чітка. Україна пропустить російський конвой лише після того, як його огляне Червоний Хрест. Росія каже, фарбовані вантажівки везуть в Україну виключно гуманітарну допомогу. Київ заявляє, така допомога цинічна. Вона може бути тільки прикриттям для того, аби ввести в країну ще більше проросійських сепаратистів. Спочатку вони поставляють танки, гради, терористів, бандитів, які розстрілюють українців, а потім вони поставляють воду і сіль. Хоч би що було у вантажівках, зображення сотень автомобілів, які везуть допомогу в Україну, це потужний піар для президента Володимира Путіна, котрий наразі заперечує плани щодо вторгнення. У той час, як сепаратисти контролюють частину території Східної України, НАТО заявляє про тисячі російських військових на кордоні. Тоді як вантажівка лише наближається до території України, у Червоному Хресті кажуть, Росія надала тільки дуже загальний список того, що є в гуманітарці. Вони хочуть бачити детальніший опис російської допомоги ще до того, як почнуть інспектувати вантаж. Що стоїть за бажанням Кремля відправити в Україну гуманітарний вантаж та зниження довіри до Росії через агресивну політику Путіна – ці теми на перших шпальтах світових видань. Не в інтересах Кремля було погоджуватись на міжнародний план, згідно з яким російську гуманітарну допомогу на кордоні передали б Червоному Хресту і українськими вантажівками доправили людям, вважає польська газета «Виборча». Для Москви головне не підтримати мирних жителів, а досягти пропагандистського ефекту. І якщо її дари в Донецьк привезуть європейські представники, а розвантажуватимуть люди з Червоного Хреста, цього досягти не вдасться, вважає видання. Не виключена й інша мета. Терористи можуть влаштувати провокацію та обстріляти конвой, а це стане приводом для військової інтервенції, наголошують експерти. Постійна брехня Путіна – одна з найвагоміших причин не вірити у добрі наміри Росії щодо гуманітарної допомоги. Про це пише німецьке видання Die Welt. Так, жителі східних областей справді потребують води і харчів. Утім, якщо цю допомогу надає агресор, є всі підстави сумніватися у щирості такого кроку. Видання згадує брехню Путіна щодо так званих зелених чоловічків у Криму, а також його обіцянки стримати сепаратистів на місці катастрофи малазійського Боїнга. Скептицизм посилює той факт, що список товарів у гуманітарних вантажівках так і не було оприлюднено, хоча російська сторона обіцяла це зробити. Але у цій ситуації є й позитивна сторона. Конвой привернув увагу громадськості до потреб людей у регіоні, сподівається Die Welt.
Ситуація в Україні змінила ставлення Німеччини до свого давнього партнера Росії, пише газета New York Times. Німецька влада дала зрозуміти, готова запроваджувати санкції, навіть якщо це зашкодить бізнесу. Лінію уряду підтримує і населення. За даними соцопитувань, 70% німців висловились за жорсткі заходи проти Росії. Політика Володимира Путіна руйнує довіру до держави і у ділових колах. Підприємці називають її трагічною і підраховують збитки. Кажуть, Росія раптом стала непередбачуваною, а отже не безпечною для бізнесу. За приблизними підрахунками, щонайменше 7 тисяч німецьких компаній працювали з Росією. Тепер вони побоюються. Зв'язки між державами ніколи не повернуться до колишнього рівня, адже північний сусід переорієнтовується на східні ринки, зазначає видання. На цьому міжнародний огляд завершується. Далі ще більше фактів. Ну, далі у фактах вже спортивні новини з В'ячеславом Цимбалюком. Доброго ранку. Доброго ранку, Анастасія. Так, міжнародні спортивні новини також за згадкою України проходять і згадують, зокрема, нашу тенісистку Ліну Світоліну. Вона напередодні стала авторкою найгучнішої сенсації на тенісному турнірі в американському Цинциннаті з призовим фондом понад 2,5 мільйони доларів. 39-та нині в світовому жіночому рейтингу Світоліна за два сети впоралася з третьою ракеткою змагань Петрою Квітовою. В першій партії представниця Чехії була фактично зметена з корту 19-річною харків'янкою 6-2. Збагнувши ганебність свого виліту вже в другому раунді, фаворитка змагань спробувала налагодити гру і навіть повела в другому сеті 3-1. Однак Світоліна змусила суперницю помилятися знову. Аж 9 подвійних помилок Квітової допомогли українці взяти гору на тайбрейку 7-6. В наступному раунді Еліна Світоліна зіграє проти представниці Іспанії 15-осіяної Карли Суарес Наварро. У Німеччині дортмундська Боруссія другий рік поспіль виграє тамтешній суперкубок. Причому знову команда Юргена Клоппа залишила без цього трофею мюнхенську Баварію. Чемпіонам Бундесліги не допоміг і Роберт Левандовський, котрий ще місяць тому грав за Боруссію. Дортмундці довели, що навіть втрачаючи лідерів, залишаються потужною командою. Мхітарян розпочав атаку жовто-чорних пасом на Обамеянга, а той відкинув м'яч Сатому ж Генріху, і колишній гравець Шахтаря ударом сходу залишив Нуера без діла. Слідом за пропущеним голом Баварія через серйозну травму втратила Хаві Мартінеса. А в другому таймі Обамеянг обігрався з Піщиком і одразу відгукнувся на його навіс з флангу. Удар головою габонського нападника Нойру також був не до снаги. Забитий гол Обамеянг відсвяткував у масці людини павука, яку дбайливо сховав у гетрі ще перед матчем. 2-0. Боруссія стає рекордним п'ятиразовим володарем суперкубка Німеччини, обійшовши ту ж Баварію. У мюнхенців нині 4 трофеї. Там же в Берліні напередодні розпочався найголовніший старт сезону для плавців – чемпіонат Європи з водних видів спорту. Уже тривають змагання на відкритій воді та у синхронному плаванні. Стрибуни та плавці розпочнуть у понеділок, а сьогодні вони вирушають до Німеччини. Для збірної України з плавання нинішній чемпіонат Європи вкрай важливий. Його розглядають як ключовий етап підготовки до Олімпіади в Ріо-де-Жанейро 2016 року. Саме в Берліні тренерський штаб на чолі з головним тренером Андрієм Сердіновим має сформувати кістяк команди. Перші олімпійські ліцензії розіграють уже наступного року на чемпіонаті світу в Казані. Загалом до Німеччини поїдуть 14 наших спортсменів, серед яких і досвідчені, титуловані плавці, і молодь. Лідери команди останній рік займалися за індивідуальною програмою, тому в Берліні є всі підстави розраховувати не лише на призові місця, а й на золото. До того ж, ці змагання мають нині не лише спортивний підтекст, і члени збірної України це добре розуміють. Перед ребятами стоит очень большая ответственность. И эта ответственность заключается в том, что медали и победы, и успехи на подобных соревнованиях очень важны для нашей страны. Мы едем на этот чемпионат Европы показывать максимально хорошие результаты за медалями. И наше сложное время нужно как можно больше завоевать этих же медалей, чтобы объединить мужскую страну. Ну, і ми також своїми силами, як можемо, об'єднуватися Україну. І чекайте вже наступні новини у фактах. Так, вони вже о 8:45. Усі новини є на нашому сайті. Адресу ви бачите на своїх екранах. Гарного ранку і до зустрічі о 8:45. На все добре.